Чоловіки періодично їздять на заробітки, а жінки збирають ягоди та ведуть власне господарство. Ці люди веселі, гостинні та багато працюють. Так було завжди. Сусіди вважали їх відсталими, а власної самоназви вони соромилися. Хто раніше освоїв речитатив – афроамериканська молодь США чи жінки Полісся? Чия риба була найпопулярнішою у 30-х роках минулого століття на ринках Варшави? Чому сучасним українцям, які вважають себе цивілізованими, варто повчитися у Поліщуків? Белою березою. Якщо потрапити у будь-який населений пункт, де проживають Поліщуки, ви гарантовано у безпеці, стверджують дослідники і наголошують. Вони надзвичайно хлібосольні, запропонують переночувати, нагодують та в жодному разі не залишать поза увагою будь-кого, якими б зайнятими не були. Ця важлива деталь, яку помітили етнографи минулого, не піддається часовій корозії. А ще вчені встановили цікаві особливості їхньої самоідентичності. Зокрема, лише невелика частинка вважає або називає себе Поліщуками. Етносоціолог Юзеф Обремський, коли він проводив дослідження, він задавав завжди питання, хто ви такі? Ви Поліщуки? Всі його респонденти показували, що ні, Поліщуки там, тобто відкидали їх на північ. Та сама ситуація була на півночі. Тобто з півночі відкидали їх на південь. Приблизно все це сходилося до річки Прип'ять. Тобто можна сказати, що це епіцентр Полісся. Поліщуки, що живуть в густих і подекуди непрохідних лісах на півночі Рівненщини, представляють великий інтерес для дослідників минулого. Природна ізольованість звужувала контакти із сусідами та зменшувала імпорт культурно-цивілізаційних здобутків зовні. З одного боку, це гальмувало їхній розвиток, проте з іншого – законсервувало традиції та побут. Щоб наживо побачити, як люди жили колись, ласкаво просимо на Полісся. Полісся стало популярним якраз завдяки якби цій екзотиці, так, що старовинна архітектура, старовинні якісь експонати, тобто цивілізаційно воно завжди було відставало. Якщо люди відірвані від тих таких промислових центрів, від доріг, дуже багато зберігається там архаїчного, старовинного, якби в законсервованому вигляді, і люди продовжують все необхідне виготовляти для себе своїми руками. Працьовитість – ще одна важлива риса Поліщуків. Ось ці вузькі у талії сукні не тільки дають уявлення про статуру місцевих жінок, але й засвідчують. Їм не було часу нудьгувати. Уявімо таку картинку, село вигоріло вщент. Нічого немає. А це з Поліщуками траплялось досить часто в період їхньої історії. Перша світова війна, революція, Друга світова війна. Дуже багато горіло наших поліських сіл. Люди втікають в ліс. Листопад чи жовтень місяць, на порозі зима. І вони там виживали. Без шматка хліба, без одягу. Вони навчилися, вони знали, що можна їсти. Вони знали, як можна ту земляночку спочатку вирити, як побудувати таке тимчасове собі житло із тих самих колод. І як врятувати себе і свою сім'ю. Полісся – це ліси, тому основний рід діяльності – ремесла. Звичайно, існували невеликі присадибні ділянки, однак, щоб вижити та прогодувати власну сім'ю, мужчини їздили на заробітки або займалися іншими справами. У 30-х роках минулого століття половину риби, яку продавали у Варшаві, привозили з Полісся. Місцеві рибалки були фахівцями своєї справи. Крім того, чоловіки протягом століть займалися бортництвом, дуже небезпечним ремеслом. Вулики закріплювали на стовбурі дерев висотою до 25 метрів, що дорівнює приблизно 9-му поверху сучасної панельки. Чоловіки-поліщуки здобули реноме бездоганних бондарів. Весь посуд для власних потреб та інші дерев'яні вироби вони витесували власноруч. Рибалки минулого ловили свою здобич майже так само, як і теперішні. Проте відмінності існують.
Найперше для них це спосіб заробітку, а не задоволення. Тому вудочки швидше виняток. Найчастіше зустрічалися ось такі застосунки. Кожен чоловік міг виплести сам сітку на вилиці або іглиці і міг із лозових пагонів зробити чи то вершу, чи то ятера тощо. Коли взимку ловили рибу, то брали так зване решето, воно мало круглу форму, як форму ополонки, і риба сама, прагнучи отримати той кисень, якої бракувало, підстрибувала в той кошик, тобто сама опинялась в тій пастці. Могло бути так, що замість полотна чи замість гілочок лози брали тони обичайку від решета. Так, звідки назва решето – рибальська паска. Шкода, але у ті часи невідоме було спінінгування. Хижу рибу рибалки-поліщуки просто били оцими остями. Якщо ми звикли, що рибу могли ловити в день, зранку, ввечері, то остями били щуку тільки вночі методом підсвічення. Так, і в Березінському районі у селі Бистричина зберігається спеціальна така як ємність для лучини. Сучасні рибалки, це для світла, щоб було світло, на що підплила риба. Сучасні рибалки замість тої лучини, як кавалка деревця, яке підпалювали, беруть звичайні акумулятори. Бортництво – одне із найпопулярніших занять поліщуків ще від Київської Русі. Проте колись ремесло було настільки небезпечним, що крадії вуликів або меду штрафували на великі суми, позбавляли волі та подекуди засуджували до смертної кари. Є традиція ставити 2-3 вулика на одну високу сосну. Мають спеціальні пристрої, щоб підняти їх, так? І пристрої, щоб самим ще підніматись. Був час, коли щоб підняти такий вулик-колоду, треба було спочатку поставити колесо діаметром 1,5-3 метри. І тоді сам той бортник, ступаючи на шпиці колеса, піднімав вулик із землі. Який же був пристрій, що допомагав йому самому опинитись коло того вулика? Це була жень, плетена зі шкіряної мотузки. Вона мала гак, який він попередньо закидав на гілку дерева, мала сидіння, на яке він сідав, і мотузкою довжиною 20-25 метрів, це яка була висота дерева, сам себе підтягував. Інша справа, у якій поліщуків вважають великими спеціалістами – вондарство. Ложки, тарілки, відра та інші господарчі приладдя вони майстрували власноруч. Бондарів шанують і зараз, а надто їхні вироби. Адже відомий факт, що на Коляди вона знаходилась на попуті. Тобто діжа – це був своєрідний символ майбутнього достатку. Від хліба залежало, чи справді буде чим частувати тих гостей і всіх членів родини. Коли робили ті самі діжки, ті самі маснички, коли ті самі відра, треба було дуже добре розбиратись в породах дерев. Білою березою, білою березою. У 21 столітті ми з іронією сприймаємо поліщуків, думаючи про їхню відсталість. Проте ці люди із архаїчними традиціями часто допомагають краще зрозуміти минуле. У побуті поліщуків залишилося багато старих, ще язичницьких звичаїв. Наприклад, на трійцю після служби жінки та дівчата йдуть на місцеве кладовище. Біля могил вони у формі речитативу звертаються до покійників і звітують про найважливіші справи, зроблені за рік. На деякий час весь цвинтар наповнюється мінорними розмовами. Опісля починається обряд водіння куста. О, чого я плачу, того сама я знаю. Цю дівчину наряджають у все зелене. Її обрали як найвродливішу в селі. Через деякий час вона у компанії з іншими піде селом співати кустових пісень. Ходили від хати до хати для того, щоб віншувати цих людей. Це як в колядки, з колядками ходили, так само і з цими кустовими піснями йшли. І відповідно, якщо не зайшли до хати, то це було образою для господаря через те, що значить не поважають, знову ж таки, віншувальників обдаровували хлібом, сіллю, пирогами і знову ж таки, хто міг, грошима. Господині, господарю!
полишіть свого товару. Підійдіть до тину, ми куста привели вам. Так язичницький обряд увійшов до побуту православних християн. Взимку дівчата Полісся багато працювали. Вони пряли, щоб з майбутньої сировини пошити одяг. Ходили на вечорки, йдемо на вечорки, набираємо мічки, набираємо все, йдемо. І до її, чи до її, і вже прадемо. Так як то зараз прадемо, напрадемо таку ручайку великою за вечір. Йдемо додому, приходимо, а мати провіряє, чи малу ручаєчку ще напрала, треба більше прасти. Треба полотенце, то є вибік його, щоб було воно на воді, щоб воно було чистеньке, гарне, розстилаємо, щоб воно стокло хороше. Потім потрібно вже все. Вже тоді то штани, то сорочку треба полотняну пошити з полотенця того. Ой, дай Боже весну почать! Моральність, працьовитість та згуртованість – основні риси поліщуків та українців в цілому. Якщо частіше згадувати про власні традиції та минуле, політичні пазли України складуться в успішне майбутнє.